Добрий вечір, в ефірі «Столичні новини», у студії Лілія Гулей. І ось що відбувалось у перший день жовтня. Гангстери по-київськи. Група грабіжників вчинила збройний напад на родину адвоката і судді. Змінити Либідську. Фахівці-урбаністи міркують, як розвантажити складну ділянку дорожнього руху. Підсумки громадського бюджету. Скільки проєктів реалізують наступного року за гроші столичного кошторису? Втрачене мистецтво. Столиця залишилася одразу без двох знаменитих кінотеатрів історичного значення. В Україні та кінопанорамі більше кіна не буде. Поліція Києва звертається до громадян з проханням допомогти встановити особу зловмисника, застреленого сьогодні під час затримання. У слідства є докази його причетності до вчинення розбійного нападу на приватний будинок у Печерському районі Києва. При вбитому виявили речові докази – зброю, гранату. Нагадаю, нічний напад на будинок на вулиці Лаврській, в якому проживали подружжя, суддя та адвокат з дитиною, стався напередодні пізно ввечері. Зловмисники затягли до будинку чоловіка силоміць, зачинивши дружину з дитиною в іншому приміщенні, катували його, прострелили обидві ноги. Відтак спустошили сейф і втекли. Поліції, що виїхала за викликом, чинили збройний спротив. Одного правоохоронця поранили в ногу, потім кинули гранату і зникли. Під час огляду місцевості копи знайшли тіло чоловіка з кульовими пораненнями. Пускають, що він один зі злочинців. План перехоплення поки що результатів не дав. Це було все ж таки напад з метою пограбування, і тому кримінальне провадження порушено за статтею 187. При спробі затримати злочинців вони оказали опір працівникам поліції, відкрили автоматичний вогонь і використали гранату. Також порушено кримінальне провадження за статтею 348 «Замах на життя працівника поліції». Піти з життя, так і не пізнавши його. На незворотній крок наважилася 13-річна дівчинка. Дитина вистрибнула з 6-го поверху, залишивши передсмертну записку. Трагічна подія сталася близько 11-ї ранку на столичних Нивках у 9-поверховому будинку на маршала Гречка. Дівчина в ньому не мешкала, проживала на сусідній вулиці. Подробиці трагічного вчинку з'ясовують слідчі. У Подільському районі неповнолітня, за попередньою інформацією, вистрибнула з 6-го поверху 9-поверхового будинку. Залишила передсмертну записку. На місці там працювали працівники територіального управління поліції, працівники ювенальної превенції з метою встановлення всіх причин та обставин цього інциденту. Від часу переформатування АТО на операцію Об'єднаних сил українські військові взяли під контроль понад 15 квадратних кілометрів території окупованого Донбасу. Це робиться, аби відсунути подалі лінію фронту і створити пояси безпеки довкола міст і сіл, повідомив начальник прес-центру штабу операції Об'єднаних сил. Мешканці окупованих територій щодня наражаються на смертельну небезпеку. Минулої доби на міні у Горлівці підірвалися троє хлопчаків. За життя ще одного борються лікарі. Російські військові приховано здійснюють ротацію особового складу інженерних підрозділів, і мінні поля залишили без нагляду. Під час ротації і самі підірвалися. Зокрема, під час ротації одного з підрозділів 1-го армійського корпусу Збройних сил Російської Федерації на власному мінному полі підірвався БТР з особовим складом. Рішенням російського окупаційного командування всі інженерно-саперні підрозділи були виведені у пункти постійної дислокації для проведення додаткових занять та інструктажів. Внаслідок цього мінні поля окупанти залишили без інженерного спостереження. Це призвело до підриву і загибелі трьох місцевих підлітків. І поточної доби на передовій зафіксували 8 ворожих обстрілів. Це на час до 6-ї години вечора. Втрат немає. Минулої доби один поранений у Збройних силах України. Ну, а втрати ворога – 4 знищених і 8 поранених. Парламентарі цього тижня мають остаточно внести до армійського статуту вітання «Слава Україні», ухваливши законопроект у другому читанні. Також у планах розглянути проект закону про мову. На Погоджувальній раді спікер зазначив, наразі є 4 мовних законопроекти, які пройшли схвалення комітету. У четвер планують заслухати їхніх авторів і після цього вибрати найкращий. Переконаний, закон про українську державну мову – це є виклик, який стоїть перед українським парламентом, на який ми повинні дати відповідь. І тому
що зараз в цій сфері є вакуум. Після того, як Конституційний суд відмінив закон Колесніченка-Ківалова, і для багатьох з нас, хто були в залі, коли зал переламували під закон Колесніченка-Ківалова, це має стати питанням честі, щоб ми змогли прийняти сучасний європейський закон про державну мову в Україні. І парламент розгляне вимоги про відключення двох українських телеканалів, петиція про закриття яких набрала рекордну кількість голосів. Для цього у Раді підготують проект постанови чи проект закону, зазначив спікер Андрій Парубій, наголосивши, що інформаційна безпека в країні є не менш важливою, ніж військова. Частина інформаційного простору України окуповується Російською Федерацією, що, на жаль, деякі землі себе ведуть як інформаційні ДРГ, як окупаційний корпус агресора, а не як вільні засоби масової інформації. І згідно нашого регламенту, після того, як петиція набрала необхідну кількість голосів, я дав доручення на Погоджувальній раді комітету, щоб були підготовлені пропозиції. Розвантажити Либідську. У столиці міркують над варіантом розв'язки у районі площі біля одноіменної станції метро. Там одна з найскладніших транспортних ситуацій у місті – постійні затори і майже відсутня інфраструктура для пішоходів. Виправити ситуацію взялись урбаністи. 11 смуг руху і скрізь затори. Дороги на Либідській площі чи не найширші у столиці, чим через те, що на них паркуються, автівки перелаштовуються зі смуги в смугу, пропускна спроможність вузла падає кілька разів, а навантаження щороку збільшується. Колись це була така промислова частина міста, там були раніше житлові квартали, але це не було точкою тяжіння, не було точкою активності, але було пересадочним вузлом. На сьогоднішній день акценти змістилися, це вже не кінцева метрополітену, але навколо є чимало торгівельних центрів. Аби зменшити затори, найперше пропонують навести лад із маршрутами громадського транспорту. Зокрема, прибрати зону відстою, частину лінії перенести до інших станцій метро, реконструювати зупинки. Во всіх рішеннях пропонувалось, наскільки я пам'ятаю, удлінити платформи остановок. Тобто там дуже багато маршрутів общественного транспорту. Йому потрібно місце, де зупинюватися, а людям потрібно знати, де точно зупинюється їх маршрут. Для громадського транспорту пропонують збільшити кількість виділених смуг. Однією з ідей є влаштування контрсмуг для громадського транспорту, аби автомобілі рухалися, наприклад, в один бік, а громадський транспорт і в той бік, і в інший бік по своїй виділеній смузі. Таким, наприклад, для вулиці Антоновича це було б дуже доречно, оскільки там немає метрополітену, і це досить оживило б вулицю і поліпшило б транспортну доступність. Ще одна проблема – небезпечні та незручні підземні переходи. Вони не облаштовані з'їздами, а темно там не лише вночі. Для того, аби користуватись площею було комфортніше пішоходам і велосипедистам, пропонують облаштувати наземні переходи. Найбільш реальними є влаштування регульованих наземних переходів. Це нас і підтримали відразу працівники Центру організації дорожнього руху. Також можна з допомогою реорганізації дорожньої розмітки в межах існуючих вулиць облаштувати велосипедні переїзди і велосипедні смуги. Наземні пішохідні переходи зв'яжуть сквер, який розташований у центрі площі. Нині потрапити до зеленої зони можна лише через підземний перехід, обійшовши кількасот метрів. За однією із ідей реорганізації площі, рух автівок залишать тільки на Великій Васильківській, зробивши її в одному кварталі двобічною. Закрить движение на улице перед торговыми центрами, соединив сквер и торговые центры в одну логичную пешеходную зону, перенаправив таким образом транспортный поток и сделав полноценный транспортно-пересадочный узел. Найближчим часом усі рішення перевірять на транспортні моделі. Це спеціальний аналітичний механізм. Машина враховує ефективність пропозицій. Зрештою, оберуть найкращий варіант, який і впровадить Центр організації дорожнього руху. Богдан Бринко, Андрій Ніконов, телеканал «Київ». Рекордну кількість проєктів-переможців визначили у третьому громадському бюджеті – майже 350. Серед них і проєкт телеканалу «Київ» про створення медіашколи на базі нашого телеканалу. Які іще ідеї отримали найбільшу підтримку містян і скільки цьогоріч переможців, Наталка Білогурова розповість. Анастасія ніколи не була громадською активісткою. Останні 5 років провела у декретній відпустці.
те, що переможе у громадському бюджеті, дівчина не вірила. Це було страшно, тому що вони всі спеціалісти, вони всі круті, вони все знають, вони дуже круто розповідають. І після того, як ти їх читаєш, взагалі хочеться уйти. Ти не віриш, тому що ти тут взагалі в пасії сидиш 5 років, та що ти можеш? Та ти взагалі... Ну, от це от... А якщо зараз не зроблю, то в Новий рік, а потім я буду жаліти, думаю, ну я спробую. Спробувала і перемогла. Тепер у садочку, де навчається її син, будуть дитячі майданчики. Загалом в третьому громадському бюджеті кияни підтримали 341 проєкт. Ми були дуже настійливі у всіх відносинах. Ми і робили акції во дворах, в ближайших домах. Ходили, розказували людям. Найбільше голосів традиційно віддали освітянським ініціативам. На другому місці – спорт. Люблять містяни і розваги. Це найдорожчі проєкти. Так на свято «Казковий світ» дитячих мрій витратять 3 мільйони гривень. Майже стільки ж на «Family Fest». Люди виграли фактично 150 мільйонів і невідомо, як вони потратять. Хочу звернути вашу увагу, що люди не отримують ці кошти де-факто на руки. Вони будуть реалізовані департаментами і районними адміністраціями як розпорядниками коштів, а автори, команди, ті, які працювали над цими проектами, будуть мати можливість контролювати час і якість виконання цих проектів. А от безпека, дорога і транспорт цікавлять киян менше. Лише 1% від усіх проєктів. Цьогорічний кошторис – 150 мільйонів гривень. У наступному громадському бюджеті грошей можуть виділити більше. Поки що за оптимістичними такими попередніми обнадійливими, я б сказав би, розрахунками, це може бути 175 мільйонів гривень. І в 2021 році, знову ж таки, ця сума може бути збільшена до 200 мільйонів гривень. Усе залежатиме від кількості та якості реалізованих проєктів. У цьому році вже чверть проєктів громадського бюджету 2018 втілені у життя. До Нового року таких має бути 90%. Десь по 25% є проблеми, затягнулися, зірвалися тендери. От, і зараз якраз іде розбір того, що називається польотів. По кільком проєктам в нас з'ясувалося, що є брак з боку підрядників. От таких проєктів небагато, їх буквально поки що 3 тільки. І 141 – це майже ну, нічого. От. Але брак, тобто кошти витрачені, а якість робіт є незадовільна. То як з ними бути, ми не знаємо. Тому що треба там зараз викликали фінансовий аудит, викликали технагляд, щоб зробити перевірку і приймати управлінські рішення, що з ними робити. Саме тому цьогоріч авторам надали повноваження контролювати на всіх етапах хід виконання робіт за своїми проєктами. Наталія Білогурова, Андрій Тіньканов, телеканал Київ. Столичних педагогів привітав мер Києва заздалегідь з професійним святом. День працівника освіти традиційно відзначають у першу неділю жовтня. У мерії найкращим працівникам галузі вручали нагрудні знаки Василь Сухомлинський, подяки Київського міського голови та почесні грамоти міської адміністрації. Окрім того, грошовими преміями нагородили переможців та лауреатів другого міського туру всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2018». Найважливіші інвестиції, які є у нас, це інвестиції в наших дітей. Ми всі вважаємо, що наші діти будуть краще за нас. Вони будуть мати найкращі умови для того, щоб реалізувати себе. І не дарма велика частина бюджету міста Києва, 13 мільярдів гривень, це складає освіта. Дякую вам за ваші сили, за вашу енергію, за ваш час, за ваші знання, які ви даруєте дітям. Кіна не буде. У двох знаменитих столичних кінотеатрах історичного значення більше не показуватимуть кінофільми. Вони назавжди припинили свою роботу. Кияни пам'ятають як Україну, так і кінопанораму, як невід'ємну частину столиці. Перші побачення, культурний відпочинок і кіно ще у 60-ті. Утім, приватні власники не такі сентиментальні. Софія Сидорчак про долю кіномистецтва. Більше жодних афіш із новинками. Ніхто тепер не продасть тут квитки на сеанси, адже і показів більше не буде. Столиця залишилась одразу без двох історичних кінотеатрів. Україна працювала з 1964 року.
Кінотеатр до останнього залишався у горі богемних хронік. Ледь не щотижня організовував вечірки, присвячені прем'єрам фільмів, кінофестивалям, форумам. Постійними гостями його були режисери, критики, актори, глядачі. Поціновувачі кінотеатру його запам'ятають таким. Він позиціював себе як кінотеатр українських прем'єр. Перед входом якого розстилали червону доріжку, і де відбувалися прем'єри практично останніх 10 років. В історію увійшов як революційний кінотеатр, адже з 1965-го на прем'єрі фільму «Тіні забутих предків» відбулася і легендарна акція дисидентів, які виступили проти арештів української інтелігенції. Після цього кіно ще довго сприймалося глядачем винятково як мистецтво. Наразі ж воно для нас швидше розвага. Кінематографісти вбачають у цьому і свою провину. З 10-го року почалось фінансування кіно. Кіновиробництво. І ми були якби так, ухти, кожним роком більше українського. І з'явилося відчуття, що з кіно, в принципі, ну, на лад іде діло. Але який же лад, коли ми бачимо, що кінотеатри гинуть. А з ними і майданчики для презентацій артхаузних стрічок. Разом з Україною ми втратили і кінопанораму. Свого часу унікальний в усьому кінотеатр. 40 років кінопанорама була центром відпочинку у столиці. Сюди тікали з уроків, тут призначали побачення, аби поринути в романтику темної зали. Кінотеатр з перших днів взяв за традицію показувати кращі світові фільми і культурою єднати українців. Перший в своєму роді панорамний кінотеатр дивував новинками з Каннського, Берлінського чи Венеційського фестивалів. Все показували, широкоформатні фільми показували, то що в других кинотеатрах не показывали, тут показывали, было интересно. И территориально очень удобно, так что ностальгия по нему остается. Закривають кінопанораму, як і Україну, через нерентабельність. Тримати такі об'єкти невигідно їхнім приватним власникам. Оперний театр, збитковий, театр Франка. Я не знаю подробно, я думаю, що він не прибутковий. Але ж ніхто не вважає, що треба закрити чи віддати. Сергій Проскурня вважає, що саме з менеджментом у кінопанорами була проблема. Тому кінематографічність місця поступово зникала. І вчора заклад назавжди попрощався з глядачами. В кабінеті директора кінотеатру «Кінопанорама» всі стіни заповнені автографами геніальних кінематографістів. Там є абсолютно унікальні підписи людей, яких вже давно нема з нами, але їх рука, їх почерк залишилася тут. Ну, уявити собі, що хтось може збити цю штукатурку і зробити там ремонт, і все це замазати. Ну, просто неможливо. За неофіційною інформацією, новий власник кінопанорами все ж розглядає варіант ребрендингу закладу. А от з Україною складніше. Їй пророкують перетворення на готель чи торгівельний центр. Софія Сидорчак, Олександр Гончаренко, телеканал «Київ». Ось такі події понеділка. Не усі. Багато цікавого розповість зараз Роман Сагай у спортивних новинах. Адже сьогодні Київ був трішки столицею боксу. Залишайтесь, дізнайтесь. Моє вітання. Настав час для найцікавіших новин зі світу спорту. Сьогодні поштова площа української столиці перетворилася на центр світового боксу. Брати Клички Ленокс Льюіс, Евандер Холіфілд, Олександр Усик – це лише деякі з 700 учасників Конгресу Всесвітньої боксерської ради, який розпочався у Києві. Упродовж 5 днів відбуватимуться засідання рейтингових комітетів, суддівські антидопінгові семінари, а також низка інших заходів, які вплинуть на подальший розвиток світового боксу. На церемонії відкриття Конгресу відбулося багато урочистих подій. Певно, найприємніше для нас – Володимир Кличко отримав пояс чемпіона світу WBC, єдиного, яким він ніколи не володів у своїй кар'єрі. Володимир ніколи не вигравав титул чемпіона світу за версію WBC тільки тому, що цим поясом володів Віталій. Але я переконаний, що він гідний мати його у своїй колекції так само, як і його брат.
Ми раді вітати всіх гостей у столиці України. Я щасливий, що нам вдалося зібрати стількох зірок. Протягом тижня ми будемо обговорювати подальшу стратегію розвитку світового боксу. І мені надзвичайно приємно, що вперше мені не довелося їхати на конгрес WBC кудись дуже далеко, бо цю велику подію приймає моє рідне місто. Тим часом головний тренер збірної України з футболу Андрій Шевченко назвав склад на матч проти Італії та Чехії. Про це повідомляє офіційний сайт Федерації футболу України. Загалом до списку потрапили 24 гравці. Вперше до національної команди виклик отримав Ігор Пластун із бельгійського Гента. Повернулися до збірної форвард «Динамо» Артем Бісєдін, який відновився після травми, та півзахисник угорського Ференс Фароша Іван Петряк. Також матиме шанс зіграти після довгої перерви Євген Макаренко. А також не виключений дебют у складі збірної Василя Кравця із іспанського «Луго». Нагадаємо, збірна України 10 жовтня зіграє у Генуї товариський матч проти Італії, а 16 жовтня у Харкові прийматиме Чехію у Лізі націй. А от в київському «Арсеналі» сьогодні представили нового головного тренера команди. Ним втретє у тренерській кар'єрі став В'ячеслав Грозний. Нагадаємо, «Арсенал» нині посідає останню сходинку в чемпіонаті України. В українському баскетболі розіграли перший трофей у новому сезоні. Суперкубком України заволодів Дніпро, який у повторному матчі виявився сильнішим за черкаські «Мавпи». Цього разу чемпіони України чинили більш гідний опір дніпрянам. Перший матч тиждень тому у Черкасах господарі програли 76-101. Відіграти 25 пунктів на майданчику суперника було важким завданням. З ним чемпіон не впорався, але боротьбу нав'язав. До останньої чверті не було зрозуміло, хто виграє матч. У господарів неперевершено грали Тимофеєнко і Мішула, а у мавп – американський легіонер Коуклі. Але коли останнього завчасно посадили на лаву через перебір фолів, Дніпро вже розправив крила наповну. Триочковий Мішули за півтори хвилини до фінальної сирени фактично поставив крапку в першому в історії Суперкубку України. В підсумку 80-75 – перемога Дніпра. Певну моральну компенсацію тріумфатор отримав, адже золоту серію минулого сезону програв мавпам в суху 0-3. Ми якби не сильно не голуби не посипаємо, продовжуємо роботу, готуватися, нам якби є що нарабатувати, є к чому стремитися, є що захищати. Победу добили на зубах, дуже хорошо, в концовці здорово. Но, чесно говоря, мене пугає те, що нас чекає, і у нас много ігор впереді, у нас кожні три дні ігра, і опять ложиться нагрузка на плечі одних і тих же людей. П'ятий тур української хокейної ліги напередодні закрили чинні віце-чемпіон і чемпіон України Кременчук і Донбас. Першим відкрили рахунок у матчі випала нагода Владиславу Бєльському, який в більшості прошив голкіпера донечан. Але ще до першої перерви Віталій Лялька зрівняв цифри на табло. Відразу зі старту другої 20-ї хвилинки Віталій Кирющенко вивів Кременчук вперед. Але вже через дві хвилини в ворота Богдана Дяченка знову залетіла шайба у відповідь. Рахунок 2-2 тримався до того, як Віталій Корющенко вивів віце-чемпіона у лідери, а Олексій Зайцев збільшив відрив у рахунку. І тільки під завісу поєдинку одну шайбу зміг відквитати екс-капітан Кременчука Севастьян Карпенко, встановивши остаточний рахунок 4-3 на користь господарів. Таким чином кременчужани посіли друге місце турнірній таблиці, а Донбас закріпився на третій сходинці. І це були всі новини. Залишайтеся на телеканалі «Київ» і будьте здорові!